Мене звати Анастасія, ми сім'я з Дніпропетровської області. У мене є син Єгор, якому виповнилось 3 роки в кінці травня. До війни я ніде не працювала, так як сиділа за присмотром, по присмотру за дитиною до 3 років. Дитина була, повинна була піти в дитсадок в липні місяці. 24 лютого я проснулася від звуку вибухів. Спочатку не все зрозуміла. Вже немножко пізніше, через час, через два, вже було понятно, що та як происходить. Так як почали виставляти новості в інтернеті. Після початку війни стало жити тяжело. Думаю, як і більшість в нашій країні, так як на ціни на продукти подорожали, на одяг та взуття ціни ніяк не служать, всі хочуть заробити. Найстрашніший момент був, коли ми були в селі і над домом прилетіли 2 ракети дуже низькі. Тому що було дуже страшно, щоб ракета не попала, не дай Бог, в дом. При тому, що в домі люди. Не передати ці слова, я думаю, не хочу це дуже розказувати. Державних пільг я не отримую. Не субсидій, не пільг на дом, чи дрова, уголь. Гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ і так Червоного Хреста я не отримувала. Зараз ми повернулися домой та проживаємо в місті Новомосковськ. Житло... За житло ми не платимо. Більш всього би не помішала допомога з продуктами. Та якби попалася праця на удаленно, щоб працювати з дому через ноутбук та чи через телефон. Найбільше всього я боюся втратити свого дитину. Єдиного. Це для мене найстрашніше на першому місці. За себе думати вже на наступний план. Ось так.